Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски п'ятниці. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 65 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, невикористання ременя пасивної безпеки та неувімкнення показчика повороту при зміні руху. На службу 102 надійшло 54 виклики. Більшість з них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. Шість немовлят народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них четверо дівчат і двоє хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Тетяна Плейзер. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Фестиваль сімейного відпочинку «Ількові забави» відбудеться цієї суботи в Кам'янці-Подільському, розповів заступник міського голови Вадим Савчук. Це родинне свято в місті організовують втретє в сквері Гунській Криниці з першої години дня. Щороку, каже Вадим Савчук, його програму розширюють. Цьогорічну доповнили конкурсом батьківської майстерності «Супертатко» і пікніком для матусь і дітей «Світ мам». Ми робимо таку дитячу локацію для матусі і дітей, де матусі з дітьми будуть працювати з психологами, з дитячими психологами. Тобто це буде така цікава зустріч протягом дня, вона почнеться з 2-ї години. Будуть ігри, конкурси, подарунки від міської ради, від спонсорів нашого свята. Тобто це буде дуже цікаво. Будуть працювати анімаційні програми, аніматори з дітками працювати, так що буде весело. Традиційно на фестивалі «Ількові забави» організують аквамарафон. Та цього року в новому форматі. Тими роками зробили такі більші локації, тобто ми робили таку дорогу перешкод, тобто по парковій зоні сім'ї змагалися. Цього року ми вже робимо для того, щоб це більш згуртованіше робити, все робимо тільки на Гунській Криниці. Там буде багато, я не хочу відкривати ті всі сюрпризи, які чекають в аквамарафоні, так як це жаркий період, тобто літо. Відбувається в самому фонтані. У третьому турі першої ліги чемпіонату України з футболу волочиський агробізнес вдома зіграє з клубом «Волинь», розповів головний тренер команди Андрій Донець. Матч відбудеться цієї суботи о 18:00. Цього ж дня за першість побореться ще один професійний клуб області – Хмельницьке Поділля. У третьому турі другої ліги він зустрінеться на виїзді з Житомирським Поліссям. Матч запланований на 17 годину. Поки це всі новини, більше дивіться вже о 8:00. Побачимось!